Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я Соломія Струс. У ці хвилини в Тернополі відбувається позачергова сесія обласної ради. Депутати обговорюють зміни до бюджету та планують виділити кошти на придбання індивідуальних засобів захисту для медиків і медичного обладнання. На це мають спрямувати 2,5 мільйони гривень. Про це повідомив голова облради Віктор Овчарук. За його словами, сесію зібрали, щоб забезпечити область необхідним обладнанням у випадку поширення коронавірусу. Також депутати планують обговорити питання про створення сучасного інфекційного відділення на базі обласного протитуберкульозного диспансеру, що в Березовиці. В обласній раді перебуває наша кореспондентка Любов Гадомська. Більше про це дивіться о 17-й годині. На Тернопільщині завершили зйомки фільму «Червоний 2. Без лінії фронту». У Бережанах його знімали 5 днів. Це друга частина стрічки про командира загону УПА Данила Червоного. Передісторія головного героя, розповів генеральний продюсер фільму Володимир Філіпов. За його словами, бюджет фільму – понад 30 мільйонів гривень. Знімають його вже півтора року. На останньому дні зйомок побувала Діана Ярошенко. Це дворик міської ради Бережан. В підвалі ради знімають перший епізод фільму, каже генеральний продюсер Володимир Філіпов. Польська в'язниця, де буде відбуватися перший епізод нашого фільму. Ну, виходь уже, давай. Це другий фільм Кирилович. Запрошуємо на репетицію, запрошуємо. Ви готові? Готові. Ну, виход з в'язниці буде зараз зніматися. І, ну, я не буду спойлерити, ще раз скажу. Я тільки одне можу сказати, що це буде перший епізод фільму. І от саме от в цій локації відбувається перший епізод фільму. Так, надягайте на нього наручники. Весь фільм знятий в Тернопільській області, Кременці та Бережанах, розповів Володимир Філіпов. Це приквел, це історія про те, хто такий Данило Червоний, ким він був ще до Другої світової війни. Події фільму відбуваються в 38-39 роках, і це, ну, ми як би розкриваємо образ героя, ким він був ще до Совєтів. Що ця боротьба, вона була не в 39-му році включена, коли совєти сюди зайшли, а ця боротьба за самоідентифікацію нації відбувалася дуже-дуже давно. Олександр Ярмола – засновник козак-рок-гурту «Гайдамаки». Яку роль виконує, не розповів, каже, заборонив продюсер. Для нього це перша роль в кіно. Мені цей герой абсолютно не близький, і він не має бути мені близький. Мене запросили в кіно, і праця в кіно, вона передбачає перевтілення в будь-який образ. Мені дали такий образ, і я спромігся, наскільки це є можливо, перевтілитися в цьому фільмі у свого героя. Ми біля Бережанського військомату. Це одна з локацій фільму. Зараз вона вкрита штучним снігом, її освітлюють. Над зйомками працює понад 60 людей. Микола Береза виконує головну роль Данила Червоного, студента Кременецького ліцею, який став командиром загону Української повстанської армії. Один з, напевно, таких ключових моментів – це людина, якій не байдуже. Не байдуже те, що відбувається на той час в країні. Та? Він, напевно, міг би якось, скажімо, чисто потенційно уявити, що існувати, якось так підлаштовуватися під обставини, під ситуації, які складаються в той час. А це ми беремо 38-39 рік, фактично, на територіально і ми ідентично існуємо, фактично. За сценарієм, ця локація – польський поліцейський відділок. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Фільм «Червоний без лінії фронту» знімають за мотивами роману Андрія Кукутюхи. Перша частина стрічки «Червоний» з'явилася на екранах в серпні 2017-го і зібрала в прокаті майже 3 мільйони гривень. Події другої частини відбуваються на територіях, які зараз належать до Тернопільської та Волинської областей. Життя українців показане у міжвоєнний період. В лютому 2018-го в Бережанах вперше знімали фільм «Червоний без лінії фронту». Тоді режисером стрічки був Заза Боадзе. Також у 2018 році зйомки стрічки відбувалися в Тернополі та Кременці. Прем'єра «Червоного без лінії фронту» відбудеться 20 серпня, розповів Володимир Філіпов.
Жительку Тернопільщини, яка завербувала та відправила за кордон двох дівчат для надання сексуальних послуг, судитимуть. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, 29-річну жінку можуть ув'язнити на термін від 5 до 12 років, а також можуть конфіскувати її майно. Це передбачає частина 2 статті 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми». Суд обрав обвинувачення і запобіжний захід тримання під вартою. Як розповів Сергій Крета, поліцейські з'ясували, що обвинувачена запропонувала двом дівчатам високооплачувану роботу в одній із країн Європи. Жінка допомогла їм оформити документи та відправила за кордон. Вже за межами України дівчатам повідомили, що вони мають надавати сексуальні послуги. Дівчата повернулися додому і звернулися до поліції. Під час першого дня відкритого чемпіонату Тернопільської області зі спортивної гімнастики на кубок майстра спорту міжнародного класу Інги Шкарупи. В третьому розряді перше місце здобула гімнастка з Тернополя Марта Кавацька. Сьогодні в Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 другий змагальний день, розповів директор школи Андрій Рибак. Загалом, за його словами, сьогодні змагаються 60 осіб, 20 із них – це тернопільські спортсменки. Також є учасниці із Харкова, Запоріжжя, Хмельницького, Білої Церкви, Червонограда, Чернігова та Львова. Першорозрядниці, другорозрядниці та кандидатки в майстри спорту змагаються у багатоборстві за особисту першість. Вони виконують 4 дисципліни. Окрім різновисоких брусів, це колода, опорний стрибок та довільна вправа. Оцінює виконання вправ суддівська колегія. Як визначатимуть переможців, розповідає суддя із Хмельницького Зоя Остапишина. Працює дві суддівські бригади. Одна бригада рахує базу, друга бригада рахує збавки. Сумується база і збавки, виводиться загальна оцінка. Як суддя, в Тернопілі я вже третій раз. На спортивному майданчику гімнастка із Білої церкви Валерія Кравцева виконує фігури різної складності. Це комплекс різних важких вправ з діагоналями, які ми тільки що недавно поставили. Два вінта мені важко зробити. До цих змагань я готувалася протягом місяця. Під час першого дня змагань 8-річна Марта Кавецька набрала 48 балів. Тернополянка здобула перше місце у третьому дорослому розряді. Я робила всі 4 снаряди – бруся, брівно, вільні і опорний прыжок. Я займаюся 5 років. Мені подобається гімнастика, тому що тут легко робити і тут цікаво. Ірма Валійон займається спортивною гімнастикою 7 років. Дівчина робить вправи на різновисоких брусах за 26 секунд. Гімнастка готується до молодіжного чемпіонату України, який відбудеться у травні в Івано-Франківську. Що я виконувала вправи на різновисоких брусях, це був підйом різдьба стойку, перешмиг, підйом різдьба стойку поставить снять, потім я поставила ноги, прилетіла на верхню жердь, підйом різдьба відмах стойку, оборот – це скок бланч. Також ці елементи в мене будуть на чемпіонаті України, який буде відбуватися в Франківську. Зараз я готуюсь до нього дуже сильно наполегливо, стараюся робити всі комбінації по кілька раз, по 3, по 5 і дуже стараюся гарно робити. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Змагання завершаться о 15-й годині. Відкритий чемпіонат Тернопільщини зі спортивної гімнастики, Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи в Тернополі проводять з 2007 року, повідомив директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак.
І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!